До святкування року Японії в Україні долучилися вихованці музичних шкіл Дніпра, підготували концертну програму, назвали її «З Японією в серці». Маленькі музиканти під керівництвом зрілих митців виконали як власне японські мелодії, так і тематичні, написані місцевими композиторами. Мы понимаем, что да, по нашим дорогам все больше ездят одинаковые автомобили, в быту мы пользуемся одинаковой техникой, но особенности каждой национальной культуры ценны, интересны. Приєдналися до юних талантів артисти театру імені Шевченка з фрагментом відносно нової вистави «Мікадо». Вперше її показали у липні. А на цьому концерті своя прем'єра – 19 вокальних виступів на вірші японських поетів. У концерті взяли участь більше 60 музикантів. Дітей нова культура захопила, кажуть, дізналися багато цікавого. А грати японські пісні виявилося зовсім неважко. Тому що в Японії дуже красиво. Я узнала новим празднику «Ханемацурі». У японців, і мені дуже подобалася японська народна пісня. Станіслав Повонос, Оля Самоленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.